Питання перегляду освітньої субвенції для закладів освіти – це наш один із найголовніших пріоритетів. Але розуміючи ті ризики, які мають сьогодні освітяни, наші колеги Донецької, Луганської областей, розуміючи те, що сьогодні вони повинні бути забезпечені навіть трошки більше за їхніх власних потреб, я би хотів звернутися до своїх колег із профільного бюджетного комітету, щоб обов'язково була переглянути обсяги освітньої субвенції для освітян Донецької та Луганської областей з тим, щоб питання придбання шкільних автобусів, матеріально-технічне забезпечення закладів освіти, інші потреби, в тому числі, були враховані. Це наша основна передова гвардія на сході країни, освітяни-науковці, які сьогодні, перебуваючи під обстрілах, проводять, власне, в ці хвилини навчальні заняття, проводять зустрічі з дітьми, займаються їхнім вихованням. Прошу підтримати цей законопроект, а також по-особливому подивитися на потреби наших освітян Донецької та Луганської областей.